Керівники футбольних клубів української прем'єр-ліги залишили одеський «Чорноморець» у першій лізі. Саме туди вилетіла одеська команда після ганебної поразки від «Колосу» на Київщині. В одеситів залишався останній шанс зберегти прописку у вищому дивізіоні за умови недопуску до змагань Донецького «Олімпіку», який грає свої матчі в Києві. До засідання експерти і журналісти були впевнені, що «Олімпіку» не дозволять взяти участь у футбольній першості 2019-2020 років. Атестаційна комісія за тиждень не видала команді атестат, а молодіжні клуби «Олімпіку» звинувачувались у договірних матчах. Але клуби УПЛ вирішили інакше, і наступного сезону «Чорноморець» буде грати проти Краматорського «Авангарду», Винниківського «Руху» і Зорінських «Балкан». А ось сам стадіон клубу без великого футболу не залишиться. Вже 28 липня на ньому вчергове зустрінуться «Шахтар» і «Динамо», де розіграють Суперкубок України.